У суботу, 2 грудня, у Римо-католицькому соборі Святого Мартина відбулася святкова меса з нагоди введення на катедру Мукачівської дієцезії єпископа Миколи Петра Лучка ордену проповідників. Церемонія розпочалася урочистою зустрічю єпископа Миколи Лучка. Сьогодні єпископ Микола Петро Лучок стане дієцезіальним єпископом нашої дієцезії, керуючим єпископом. Його призначення відбулося 7 жовтня цього року папою Франциском. І сьогодні є інгрес. Інгрес – це вступ в обов'язки, це прийняття, канонічне прийняття дієцезії, де він вже від сьогоднішнього дня буде в повноті всіх своїх обов'язків звершувати своє служіння як пастиря Мукачівської дієцезії. На початку божественної літургії відбулося вручення пасторалу – символу єпископської влади новому правлячому єпископу, після чого розпочалася святкова меса. Отже, скеровуємо нашу увагу до Мукачівської спільноти латинського обряду, який після зречення преподобного брата Антала Майника чину братів менших бракує єпископа, і для прийняття цього уряду вибираємо тебе, преподобний брате, який вже маєш єпископський досвід. Отже, з повноти апостольської нашої влади, за порадою державного секретаріату та розваживши думки дикастерії для єпископів, звільнивши тебе від обов'язків титулярного осідку та завдання помічника, номінуємо тебе єпископом Мукачівським латинського обряду. Після прочитання апостольського листа новий єпископ прийняв пасторал з рук митрополита, який запросив його зайняти катедру. Представники духовенства, монахів та мирян піднялися до катедри на знак готовності дієцезальної церкви синівським послугом прийняти пастирське керівництво єпископа Миколи. Зі страхом Божим розпочинаю це служіння, тому що велике завдання Господь через церкву кладе на мої плечі, які не є такими широкими, але з довірою в Його силу, в Його присутність, повну присутність в цьому служінні, приступаю до цього служіння. Радість урочистості з Мукачівською церквою розділили присутні єпископи Римо-католицької, Греко-католицької, Реформатської церков з України, Угорщини, представники духовенства з України, Угорщини, Польщі та інших сусідніх країн, представники дипломатичного корпусу та місцевої влади. Ми молимося сьогодні за вас. Ми прочитаємо булу від Павла і Франциска. Це було означає, що це не є завдання людей папа вам. Задає. Це вся церква, що дає вам це завдання. Це важке завдання, це важка місія. Тому сьогодні ми всі разом, і римо-католики, і греко-католики тут присутні, як представники всієї церкви, не тільки Мукачівської, всієї церкви, ми хочемо молитися за вас. У рамках святкової меси відбулася молитва за мир та воїнів. Закінчилася урочиста літургія благословенням та молитвою за Україну.